Великий китайський мур допомагають реставрувати коні. У Піднебесній заходилися відновлювати найскладнішу ділянку споруди Дзянькоу. Вона розташована у горах з крутими спусками, тож дістатися туди вкрай складно і небезпечно. Як тварини допомагають укріплювати аварійні ділянки – дивіться далі. Зі сходом сонця до роботи стають і люди, і коні. Доправляти цеглу, бетон і пісок потрібно на найвищу точку ділянки Дзянькоу, що за 70 кілометрів від Пекіна. Перевантажувати тварин не можна, адже їм доводиться підніматися досить крутими схилами. За один раз кінь здатен переправити 10 каменів, а це приблизно 10 кілограмів. Це ж на великій висоті, найнебезпечнішій частині великої стіни Дзянькоу. Туди дуже важко підніматися, і саме тому вони несуть багато цегли і роблять лише по кілька сходжень на день. Без допомоги коней будівельникам не впоратися, але до найвищої ділянки муру тваринам все одно не дістатися. Їх розвантажують, а цеглу доправляють далі спеціальним канатним підйомником. Кожна частина Великої китайської стіни має різний рельєф місцевості, довжину і висоту, і тому дуже складно транспортувати будівельний матеріал, а тим паче на Дзянькоу. Там використовують тварин, але й вони не здатні підніматися на самий верх. Відновлювати найскладнішу ділянку китайського муру починали ще 12 років тому. Але згодом роботи призупинилися через брак коштів. Лагодили хіба що аварійні місця, використовуючи ту саму цеглу, яка відвалювалася від муру, або ж просто замазуючи тріщини бетоном. Нині китайці вже втретє взялися за ремонт Дзянькоу. Ремонт китайської стіни триває безперервно. Вона постійно сиплеться в різних місцях. Найкритичніші ділянки лагодять відразу, але цього замало. Необхідні масштабні інвестиції для відновлення муру. Частину муру Дзянькоу звели за династії Мін у 1600-х роках. Ця ділянка значно молодша за інші. Вони будувалися понад 2000 років тому. Втім, попри не такий уже поважний вік, Дзянькоу вважається найнебезпечнішою, але водночас однією з найгарніших частин муру. Зведено переважно зі світлого каменю, Дзянькоу видно здалеку. Її схили ніби сягають неба. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер».